Хвильку. Четвертого жовтня в виставковій залі Центру культури «Вернісаж» відкрилась виставка, відкрилась третє всеукраїнське трієнале «Український фольк-модерн 2015» Національної спілки художників України. Організатори виставки – Чернівецька обласна організація Національної спілки художників України та Центру культури «Вернісаж» Управління культури Чернівецької міської ради. Виставка присвячена святкуванню Дня міста і святкуванню Дня художника. Український фольклор завжди надихав українських митців до нових художніх ідей, до нових творчих пошуків. На цій виставці представлено твори художників з Києва, Львова, Одеси, Чернігова, Луцька, Хмельницького, Івано-Франківська, Рівного, з Канади, з Торонто, з Словаччини, з Пряшева. Взяло участь 48 митців, які подали на всеукраїнську виставку близько 90 творів мистецтва. Митці працюють в царині модернізму і постмодернізму. Дуже цікаві твори представлені на цій виставці. Найбільше цікавіші інтерпретації фольклору в образотворчому мистецтві. Українські митці завжди використовували фольклорні мотиви у своїй творчості, в багатьох галузях культури і в царині літератури, музики, малярства, дизайну. Ця виставка – важлива подія в житті Національної спілки художників України. Важлива подія в художньому житті чернівців якраз в день святкування Дня міста. Ми відкриваємо всеукраїнські трієнале «Український фольк-модерн». До якого числа буде виставка? Виставка триватиме до 27 жовтня. Дякую.